ти вже на Вадарі. Тактично нема. Але це було на Вадарі. І вони зі своєї сторони замінували. На краю села ще йдуть бої. Там кладбище. Ще хлопці наші б'ються. Зеленку зачищають. Основна робота. Пробіть проход для піхоти, прочистить. Щоб піхота по мінному полю не йшла. Все зробили. Потер не маємо, слава Богу. Раніше по цій дорозі не пройти страшно було. По посадці ходили. У нас наш батальйон воює з першого дня. Як 24-го війна почалась, 25-го приказом всі прийшли. Всі добровольці. Потихоньку ми їх додали. Додали, ми знаємо, за що ми воюємо. За Родину.